Центральний універмаг міста Луцьк – ідеальне місце для зустрічі з друзями. А щоп'ятниці з 16 до 18 години ще й можливість взяти участь в програмі «Галерея вітань» на Радіо Аверс. Що ж таке справжня дружба, розповідали гості радіо ефіру. Один одного поважати, завжди якась підтримка в скрутних ситуаціях, коли реально є якісь проблеми, тобто, допомогти добрим словом. Вміння, наприклад, вирішувати якісь проблеми якось не так загострено, як це може бути. То якщо тобі телефонують і просять про допомогу, ти одразу відгукнеш? Звісно, а що мені ще робити? Це робота почекає, там вдома справи теж почекають. А з друзями зустрітися це завжди саме, це завжди піднімає настрій. Ми там можемо щось погристися, погаркатися, але далі собі нормально, спокійно спілкуємося. Такого, щоб там десь там щось я комусь згадую там чи припам'ятовую. А от ти мені ні, такого не згадав. Відстань для дружби не проблема, переконані подруги Діана та Анастасія. Краще мати подругу десь на відстані, яка завжди підтримує. Ти позвониш в 2 часи ночі, в 3 часи ночі, не знаю, там, в 5 годин ранку. Вона, можливо, не буде дуже сильно задоволена, але це та людина, яка завжди буде поряд з тобою, яка завжди підтримує будь-що. А якщо треба, ще приїде. Я зараз згадала, алло, Діан, поможи Сашу з аеропорту вкрасти. А чому у дівчат така швидкоплинна дружба може бути, як ти вважаєш? Забагато обговорюють одного. Ну і, звісно, ваші вітання почують найрідніші. Я б більше хотіла передати привіт моїм дідусю і бабусі з Харкова. Світлана та Микола. Я дуже за ними сумую і хочу скоріше їх побачити. Хотів би передати друзям з Луцька, з Любомля і зі всієї Волинської області. Всі, хто мене чують. Своїм друзям, своєму хлопцю. Кого звати? Вова. Тема наступного ефіру – День приємних несподіванок. П'ятниця, 16 до 18 години, Центральний універмаг міста.